У столиці стартував опалювальний сезон. Тепло подали у лікарні, школи, дитсадки. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Він зауважив, що підключення відбувається за заявками керівників відповідних закладів. А от у квартирах тепло з'явиться за умови зниження середньодобової температури до плюс 8 градусів. І якщо цей показник триматиметься 3 дні поспіль. Як же Україна підготувалася до опалювального сезону? Зокрема, на прифронтових територіях. Буду питати Світлану Грінчук, заступницю міністра енергетики України. Я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня. Героям слава! І одразу давайте поговоримо про географію готовності. Чи можна окреслити зони, де вже готові до опалювального сезону абсолютно? І або навпаки, дуже складна ситуація, неможливо буде провести опалювальний сезон. І що це за регіони? Дякую. На сьогодні можу сказати, що ми абсолютно готові до всіх викликів наступного опалювального сезону. Ми готові по запасам, готові по генерації. В нас закачано достатню кількість газу в газових сховищах. Ми планували 14,7 мільярдів кубометрів для успішного проходження опалювального сезону. На минулому тижні ця позначка перевищила вже більше 15,7 мільярдів кубометрів газу. Так само ми готуємо нашу теплову генерацію. Буквально на минулому тижні 3 теплові блоки вийшли з ремонтів, з планових ремонтів, і це потужність 200-235 мегаватт. Так само готуємо гідрогенерацію, так само нещодавно вийшов з ремонтів планових гідроагрегат потужністю 324 мегаватт. Що стосується географії, то об'єкти генерації, системи передачі, вони знаходяться по всій Україні. І ми намагаємося рівномірно по всій території України готувати енергетичну систему так, щоб вона була в роботі, щоб вона давала достатню кількість електроенергії і тепла в усі куточки України. Звичайно, ми маємо певні проблеми, і це логічно, з прифронтовими, прикордонними областями, там, де відбуваються обстріли. Однак ремонтна кампанія і ремонти після обстрілів, після пошкоджень, вони одразу проводяться, одразу здійснюються, і ми намагаємося одразу реагувати на всі такі виклики і бути готовими до них постійно. І тоді перейдемо про ці ремонтні роботи, які тривали цілий рік з минулої зими. Наскільки я розумію, чи можете от після російських атак на енергетичну інфраструктуру. Що вдалося поліпшити і чи є місця, де не змогли отримати доступ? Ремонтна кампанія дійсно була безпрецедентною. Можу сказати, що це була найважча, найтриваліша і наймасштабніша ремонтна кампанія. Однак ми проходимо її успішно, згідно графіків, деякими місцями навіть випереджаючи графіки, як це було, допустимо, з ремонтами атомних блоків. Ми там на декілька днів навіть пришвидшили графіки, тому що треба було покрити літні піки споживання. І на сьогоднішній день, допустимо, атомна генерація, яка буде, в принципі, базою для проходження наступного опалювального сезону. 7 енергоблоків у нас вже вийшли з ремонтів, повністю готові. Ще 2 вийдуть цієї осені, до кінця цієї осені. Зиму ми будемо повністю, всі атомні енергоблоки будуть в роботі. У нас було в планах для успішного проходження опалювального сезону додати до існуючої генерації ще 1,7 гігаватт потужності. І на сьогоднішній день ми успішно виконуємо цю роботу, вже 1,5 в роботі. І до початку опалювального сезону, на зимній період, ми, в принципі, досягаємо всіх поставлених для себе завдань, для того, щоб наша і генерація, і системи передачі були готові до проходження опалювального сезону. Однак ми не повинні забувати, що ми постійно знаходимося під загрозою повторних атак. Ми розуміємо, що ворог не планує зупинятися, і те, що ми бачили минулого опалювального сезону, постійні прицільні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми очікуємо, що вони можуть повторюватися в цьому році і намагаємося зробити
все можливе, щоб підготуватися до цього якнайкраще. Пані Світлано, от у тилових містах і регіонах йдеться скоріше про наявність інструментаріїв. Головна проблема, аби були інструментарії для ремонту і відновлення цих об'єктів. А от в прифронтових зонах на першому місці, напевно, то життя тих ремонтників, які відновлюють енергопостачання. Як вдається? Скільки взагалі, можливо, на пам'ять вам прийде цифра, вже отримали поранення під час ремонтних робіт? І як часто доводиться їм ремонтувати під час обстрілів? Так, це одне з найскладніших питань, яке ми, з якими ми стикаємося, це проведення ремонтів в прифронтових зонах, там, де постійно тривають обстріли. І наші енергетики, вони так само герої, як і герої ті, хто знаходяться в активних бойових діях. Тому що у нас є, на жаль, і загиблі енергетики, які під час ремонтів, під час проведення ремонтів загинули, є і поранені. Не буду зараз говорити цифри, але ну це людське життя, і люди ризикують своїм, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, все-таки продовжують здійснювати ремонти, тому що вони виконують свій обов'язок. Ми постійно формуємо такі ремонтні бригади, які працюють саме в точках, де можливі обстріли. Вони знаходяться на постійному контакті з військовими, отримують підтримку від військових. Однак повністю убезпечити цих людей, на жаль, немає поки що можливості. І ще ми помітили таку закономірність, що ворог прицільно, бачачи, що це ремонтні бригади, що вони ремонтують електромережі, ремонтують об'єкти енергетичної інфраструктури, прицільно проводять, здійснюють по ним атаки, вчиняючи таким чином злочин проти людей, проти цивільних людей, цивільної інфраструктури. З власного досвіду попередніх років, пані Світлано, хочу зауважити, що вони так діяли і в попередні роки на Сході завжди. Тому так, повага і шана наша цим людям, які попри обстріли все ж таки виходять і повертають світло і енергетику в наші будівлі. І наостанок, коротко, що порадити цієї зими? Спорожу цієї зими бути зібраними і готовими. Ми зі свого боку, Міністерство енергетики, енергетичні компанії, ми, повірте, робимо все можливе для того, щоб зиму ми зайшли готовими. Однак буде. Ми розуміємо, що ми не знаємо, якими будуть обстріли, якого масштабу, якими ми можуть бути сподіватися на краще, пані не дивлячись Світлана, на нашу підготовку. Будемо сподіватися на тому краще. Людям, я дякую людям вам раджу, за те, що доєдналися. Так, перепрошую, обмеженими в часі. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.